Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Важлива тема, нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день боротьби з дитячою працею, але часто, як ми знаємо, те і самі з дітьми були, хотіли підпрацьовувати, трошки заробити, допомогти рідним, близьким навіть в скрутний момент. Так, і мати якусь певну, навіть якщо ти дитина, незалежність фінансову. Да, з початком повномасштабної війни додалася ще одна мета – це, безумовно, допомога силам оборони України. Всім є дуже багато нюансів, які батьки обов'язково мають знати, ну і діти також. Яка робота є дозволена в дитячому віці, і які права мають юні працівники, і також як їх захистити у разі порушень. Про це поговоримо з головою Державної служби України з питань праці Ігорем Дегнерою. Доброго ранку. Доброго. Доброго ранку. Так, от давайте спочатку одразу зазначимо, що за українським законодавством до 18 років, тобто до настання повноліття, особа є дитиною. Тож, з якого віку тоді логічне питання дитина може влаштовуватися на роботу? І хто це може їй робити, допомагати? Допомагати однозначно мають батьки. І, власне, тому дітей визначили таких дві категорії, щодо яких визначені особливості по працевлаштуванню. Це до 16 років, з 14 до 16 років тільки за погодженням з батьків. У роботодавця має бути заява від батьків про те, що вони не заперечують, що, щоб дитина працювала. З 16 до 18 років, оскільки ми розуміємо, що дітки більш доросліші, вже можуть приймати якісь більш зважені рішення, вони можуть на загальних підставах працевлаштовуватись. Але особливістю для обох цих категорій є те, що трудові договори укладаються виключно в письмовій формі. Тобто діти, не повідомляючи батьків про те, що вони хочуть працювати, можуть це зробити лише з 16 років, так? Так. До 16 років обов'язково зі згодою батьків. Ну, от, власне, за вашими спостереженнями, на яку роботу найчастіше влаштовуються діти і де шукати вакансії? Ну, я можу сказати про результати нашої роботи і наші спостереження, то найбільше ми спостерігали в ході роботи інспекторів праці, це роботу дітей у сфері послуг. Так. Це готельно-ресторанний бізнес, це бізнес, пов'язаний з відпочинком, це в містах. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, однозначно це робота в сільському господарстві. Також це може бути будівництво, це може бути промисловість і так далі. Навіть в таких сферах, де є більш, скажімо так, підвищений ризик і небезпека у сфері безпеки праці, от дітки також працюють. А про ці напрямки роботи, де шукати вакансії? Вакансії, я не думаю, що тут є якась особливість стосовно пошуку вакансій чи для дітей, чи для дорослих. Це загальновідомі інтернет-ресурси, можна звернутися і до служби зайнятості. Якщо дитина вже в певний період часу, якщо дитина вже до цього працювала і їй там, наприклад, було звільнено від роботодавця, то вона може звернутися до служби зайнятості за пошуком роботи. І так само допоможуть, попри те, що вона ще неповнолітня, особа неповнолітня. Давайте поговоримо про робочі права і обов'язки дитини. У чому тут відрізняється підхід із роботою у дітей і дорослих? Тут треба зауважити, що дітей законодавство про працю прирівнює в правах до звичайного працівника. Але враховуючи специфіку про те, що дитинка розвивається фізично, встановлюється психологічно, є, і їй треба навчатися, їй треба мати певний час відпочинку для того, щоб спілкуватися з своїми однокласниками. Законодавство визначає ліміт по роботі для дитини. Тобто з 16 до 18 для більш доросліших – це не більше 36 годин на, на тиждень. Для молодших – від 14 до 15, до 16 – це 24 години. І так, там іще є уточнення, якщо вони навчаються, якщо це робота в період навчання, то ці ліміти вони зменшені ще вдвоє. А для діток з 14 до 15 взагалі допускається робота тільки під час канікул.
літніх. Лише в такому випадку. Це важливо запам'ятати, тривалість роботи дітей залежно від віку, так? Ну і залежно від того, навчаються вони чи перебувають на канікулах. Чи часто роботодавці порушують права дітей і куди і до кого звертатися, якщо виникають такі випадки? Скажу, до війни, коли ми ще проводили перевірки, порушення були виявлені в 97% роботодавців, де ми виявляли працю неповнолітніх. І хочу сказати, за 2021 рік загалом у ході інспекційних відвідувань виявили 361 неповнолітнього, який працював, причому 119 з них не були взагалі оформлені. 12 з тих, хто були оформлені, ще виплачували заробітну плату в конвертах. Троє з них взагалі були віком до 14 років. Тобто ми говоримо про те, що так законодавство встановлює досить такі жорсткі умови стосовно працевлаштування неповнолітнього, тому що перед тим, як допустити його до роботи, необхідно провести медичний огляд і потім щорічно до 21 року також проводити ці медичні огляди. Є обмеження стосовно застосування праці, тобто не можна працювати в шкідливих умовах, понаднормово, у вихідні, на підземних роботах і так далі. Ми розуміємо всі ці обмеження встановлені, власне, через те, що це дитина, їй необхідно рости здоровою, як психологічно, так і це в фізичному плані. Це ви здебільшого окреслили такі умови праці, так? А як, за якими ознаками зрозуміти, що запропонована робота все-таки несе для дитини небезпеку, і навіть, що дитина потрапила на трудове рабство якесь, а що дитину експлуатують, гроші не платять тощо? Ну, перш за все, я, напевно, радив би, щоб батьки чи особи, які виконують обов'язки батьків, самі також брали участь у працевлаштуванні дитини. Тому що ми розуміємо, що дитина через властивості віку інколи не досить в повній мірі сприймає ті обставини, в яких їй пропонують працевлаштуватися. І стосовно ризики потрапляння в складні ситуації, то вони є характерними такими, як і для дорослих. Тобто, коли вигода, наприклад, є значно вищою, ніж загальна по ринку від працевлаштування, обіцяють великі гроші за малу роботу. Тоді, коли, для прикладу, дитину працевлаштовують, умовою є для того, щоб гаджети, там телефон не треба віддати, да, для того, щоб не було зв'язку. Або пропонують десь працевлаштуватися з тривалим періодом перебування. Тобто там можуть бути ризики і ледь не насильства стосовно дитини і так далі. Тобто на всі ці моменти треба реагувати. І якщо є якісь питання, то краще всього подзвонити, проконсультуватися до Держпраці. У нас є спеціально створений сайт, там де будь-хто може запитати. Так, саме він називається «Праця in.ua», і там можна в онлайн проконсультуватися. Ми розуміємо, дітки на сьогодні і в месенджерах досить активні, тому там можна і через месенджери поставити питання, що дозволено, що не дозволено, на що необхідно звертати увагу. Власне, розібралися, як на мене, в цій темі. Якщо хтось хоче переглянути, ви можете на YouTube переглянути знову цей епізод і подивитися, що може бути небезпекою для ваших дітей у роботі, як це обійти, ну і які правила, бо яких правил треба обов'язково дотримуватися, щоб дитина ну, за всіма законними нормами працювала і її не обдурили. Голова Державної служби України з питань праці Ігор Дегнера був в нашій студії. Зовсім скоро про історії про тварин і про тих, хто є талісманами в той період, який ми з вами переживаємо. Спасибі вам. Дякую. У п'ятницю. Львів, ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних – Unbroken. Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.